навіть та політична сила, яка завела Надію Савченко в парламент, не змогла терпіти ту брехню і ту поведінку своєї колежанки, з якою вони зайшли в парламент. Вони не змогли просто терпіти такого потужного конкурента і вичавили її з політичної своєї сили. Тим паче ми маємо зробити цей вибір і не дозволити Надії Савченко працювати в Комітеті з питань нацбезпеки і оборони. І взагалі, згідно тих заяв, які і поведінки, яку вона робить, їй взагалі не місце в українському парламенті. Покроково ми маємо виправити всі наші помилки.